Часто, буваючи у відрядженнях у селах, нерідко доводилось бачити дітей, м'яко кажучи, не дуже доглянутих, брудних, бувало й серйозно хворих, батькам яких зранку до пізньої ночі зайнятих по господарству, не до малюків. Бувають родини п'яничок, у яких по п'ятеро, а то й більше дітей, якими взагалі, окрім місцевої влади та школи, ніхто не переймається. У героїв нашої сьогоднішньої передачі Валерія та Ванеси Малюти, мешканців села Бережанка Хмельницького району, двоє дітей, 4-річна Лера і молодша на рік Діана. Батьки не п'ють, тримають господарство, Валерій працює. Але місцева служба у справах дітей чомусь наполегливо взялася за цю родину, взявши за мету разом із дитячим лікарем Чорносівської лікарні оформити дітям групу інвалідності і відправити їх до спеціалізованої школи. Мене хлопець покинув, як мені було 2 місяці положення. Валеру ми познайомилися в поїзді. А як? Ну, одна жіночка була. Вона казала, їде хлопець з Волочиску, сам, немає дівчини. І дала його номер мені. Я не позвонила, один раз зустрілися, другий раз зустрілися, а третій раз зійшлися. Потім 13 січня взяли шлюб. Договорилися з батюшкою, взяли шлюб. І Валерка шлюб взяв з дитину 2 місяці. Положення ходила. І відтоді живемо. Він на роботі робив. Постійно робив на роботі на селі. Мене випустили, забрав додому мене, завняв машину, з квітками зустрів мене з родому. І так я приїхав до родому, він мене. Не давав мені за Лерку ні стирати, ні купати. Все сам її з маличку, сам все робив її. І так до цієї пори Лера каже, тата, татусь на нього каже, цілує, любить його. І він теж до неї, як до своєї дитини, да? Ставиться? Так, да? Вона його любить. Пішла Лерка, потім пішла Лерку в садик, здали. От десь маємо, 1 вересня маємо здатувати Діанку в садик. Діти, Лерка розвиває, Лерка танцює в садику, весела дівчинка вже робиться, гарна. А через скільки Діана народилась? Діанка, я вже була, мала родити, вже було, вже Лерка вже в колясці, вже величенька була вже. Ну Діанка, я не в родом родила, Діанку вдома родила. А як так? Так, вдома родила. А чого не в лікарні? Ну так получилося. Я тільки на роботу в 6 збирався рано. Вона щось тоне, і стоне. Я кажу, вона що таке? Живіт болить і ріже. Я кажу, може, ти йди в туалет, може, в туалет хочеш? Ні. Я поки на вулицю, вона вибігає в коридор, дитина вже. Йолки-палки, що робити? Я не знаю, що, як, до чого, перший раз. Правда, я її легенько завів до хати, вона лягає на диван, бах, вже вилізла дитина. Її все заляло. Скоро визивали з Волческу, 2 часи скоро, блін. Приїжджають врачі, ви що не могли цей перев'язати? Пупорину, чи як ми там? Я кажу, я не знаю, коли перший раз роди приймаю. Почала вона збирати документи вже на нюю, на Дянку. От. Солбес, вроді, в городі, да? Дзвонять там в ту. А якраз адміністрацію цю приїжджають і туди в той солбес, дивиться на дитину. Коротше, забирають дитину. І вона от 2 роки була в Берізки. Та навідувалася кожної неділі от, до дитини. Мене туди не запускали до дитини. Я кажу, я не можу повідомити, а чого її не хочете до мене запустити, до неї? Я ж її батько рідний. Ми не маємо права. Я кажу, як це ви не маєте право? Кажу, я її батько. Я що, її вкраду, кажу. І так і раз були запустили, і все. І 2 роки я до неї не ходив, то вона сама наїжджала до неї. Сусіди доброї думки про родину і щиро їм співчувають. Вони гарні люди, хороші. Староста Бережанки Валерій Цілінський теж впевнений, що Ванеса та Валерій здатні виховати дітей самотужки. Обстежили ту сім'ю, жалко її того, що вона нормальна матір,
і піклується за своїх дітей. Вона дуже переживає за ту дитину і хоче повернути її. Її дитинку забрали в 5 місяців. З того часу вона пояснює, що її примусово заставляли кожного разу писати заяву на продовження перебування дитини в закладі. І вчора ми були в голови Хмельницького району, яка нам дала пояснення, що сім'я нормальна, умови проживання є відповідні. Їй вже 2,5 роки, але вона тільки почала ходити. Вона почала тільки говорити деякі слова, що ви знаєте, що це яка затримка, що повинна дитина робити в цьому віці і що вона робить. Ванеса Анатоліївна прийшла звернутися в соціальний захист населення про оформлення допомоги на дитину. На що зреагувала начальник, тому що дитина була не в задовільному стані. Покликала службу у справах дітей. Я дитину забрала, а потім служба заходить в Берізку, ну, сам переслужба, представник, потім я пішла дитину забирати. Каже, ви дивіться, де я дитину забрала, дитина мала вмирати в мене. Каже, я чого на мене мала в мене вмирати? І почали наїжджати та служба, от. Почали до нас і причіплятися, там є дзвоном, що типу вчіпляються, що типу вдома їсти нема нічого. Крупиш постійно. Я от їду з роботи, от є люди навіть, сусіди. І так вони бачать поїзд, що постійно з пакетами їду додому. І дітям везу, і круп, і хліба, і до хліба везу. І постійно приїжджають сюди і вчіпляються. То їсти немає, то круп мало, то там просто. Бачили на городі, що кажу, Ванеса, говорю, карвонний, город посаджений. Що на тому городі є? Я треба було сказати, що пішли і подивилися, що на тому городі є. Вон де все є, все покупляли. Вже скоро будемо викапувати його, все. Приїжджаю знов. Якась їсти було, ну, в бітвар якраз свіжі їсти їм. Їсти машо, те, що це круп мало, лахів мало. Я кажу, чого сі чіпляєш, дивишся до мене? Ти нас рот не маєте розділяти на своєму подвір'ї. Довійшла до воріт, вони кажуть, мама грязна і діти грязні. Я пана хазяйка. Я кажу, ви хороша хазяйка, кажу. Тобі Марія Івановна все одно дасть справки, здасть справку, що Діана больна. Я кажу, а ви докажіть, що Діана не больна, що Марія Івановна Діану розрізала, дивилася її в очі, що вона больна. Почала плакати. Нащо, кажу, мені дитину забирати дітей, другого місяця дітей, дітей. Що діти в обидві школи не підуть, в спецшколи підуть. Це там якби забрали її, так, туди? Так, що Діана дасть Марія Івановна групу зробить обом. Ліяні по інвалідності, а алергія по мові. Ну, Ліка трошки по мові, ну, трошки погано балакає. Каже до неї, я б не раджуся, як правильно дитину його, ну, розбалакувати. А вона каже, групу робити зразу. Я дитині не дам групу робити, ні одні, ні другі. Ванеса вже знайшла гарний дитячий садок для своїх донечок, але у служби інші плани на її дітей. Вже дамо за місце виховательку, садик нормальний. Марія не хоче пішла в садик. Ванесі пощастило, що окрім сільського голови і добрих сусідів, її підтримує та допомагає Валерій. І хоч сам він ніколи не знав батьківського тепла, оскільки виховувався в інтернаті, він гарний чоловік і люблячий батько. Помагає мені посуду мити деколи, ну, помагає мені посуду, їсти вари, помагає мені. За дітей дивиться, допомагає, все допомагає мені. На городі, бараболю копати, стирати, допомагає. Ну, я купила машинку, я машинку сама стираю. Uh-huh. Ну, коли були машинки, стирав руками. Uh-huh. Дітей, мама, коли боліла, в больниці мама була. Мама сутками сиділа в больниці. То мама, то куди дитину помив, садик завів, заплів. Як-небудь, ну заплів, нагодував, заплів. Все мені допомагав відколи, явно і допомагає, допомагає, молодець. Він хороший чоловік, коли вона прожаєш довго. Mm-hmm. То, що він хороший, то, що його обіжають, я це не можу терпіти. Хто обіжає? Марія Івановна обіжає. А що вона каже? Каже, що він алкоголік, алкоголіка дитина. Оце менше, да? Да. Я вже їй кажу, як він алкоголік, він під забором не валяється. Їй це дому носить. Що, який алкоголік?
алкоголік, від алкоголю, а чого тебе дитина больна родилась? Кажу, а не всіх, не всіх везе дитина, що діти здорові ростуть. Лєрка, а чого твоя Лєрка 9-місячна, а Лєра Діана 7-місячна? Кажу, як Бог і дав, так народив дитину. Я що, винувата, що дитина моя 7-місячна? Чіпляється, чіпляється, то чіпляється, що в мене дитини, ти лахи, ти Діан треба, Лєрці треба лахи Діані. Не з гуманітарки купляти, а з ктулкучки, кажу. А ктулкучки за дорогі лахи, кажу. Їду купити лахи. Получаю 1000 з чимось рублів, двоє, дві з чим-то получаю з двох дітей. За них купиш, кажу, лахи. Зараз зуй, дягни їх, кажу, нагодуй. Вона їй сиром, вона стала і добивається, щоб її групу робити Діані. І сказала, що от зробиш, що я не піде в садик. Марія Івановна не хоче, щоб діти йшли в садик. Щоб Діана не йшла в садик млече. А щоб її забрати знов цей в дитячий будинок, так я зрозуміла? Да. Марія Івановна – це лікар з Чорного острова, да. Так? Що діти не підуть, діти з спецшколи підуть. Обидві школи не приймуть, а спецшколу приймуть. А вони що кажуть, що дітки нездорові, так? Да? Що вони саме кажуть за Діаночку і за... Що типу Ванеса не справляється з дітьми. А що... по здоров'ю, що вони кажуть? А по здоров'ю, що, типу, якщо Діана приїде додому, то Діана може вмерти в неї. Це лично я сам чув, і вони мені це говорили. Це де вам таке казали? Ванеса говорила якраз по телефоні, я це по телефоні почув. Ні, а хто так не говорив? Служба. Служба у справах дітей, ну, так? Да. Звідки? Ну, ця, в Ржечні, там, да. Смілецька. Ага. Ну, а по здоров'ю що вони кажуть? Чим Діана, які проблеми? Що казав, Діана погано ходить, типа, Діани, водянка і, да, щось там води серце, обстежило обласні, сказав, що все, здорова Діана. А служба і пенсія з Чорного острова, каже, що, типа, їй треба робити групу. Що Діана, типа, інвалід на голову. Її все ж обласні, слава Богу. Здорово, от ходить, як має бути. А бігає добре, їсть добре. А за Лєру що кажуть, які в Лєри проблеми? Пану говорить, треба вести десь там логопед, десь там в городі чи в Чорномострі, я не знаю, коротше, треба вести її. А сусіди мені казали, що є такі діти, що до 6, до 7, до 5 років. Вони можуть не говорити, а потім будуть говорити. Угу. Це треба вести їх до логопеда. Безплатно. В Чорномострі казали, що є логопед. Ми поведемо туди до логопеда, в спеціалізовану школу і в Берізьку не будемо віддавати дітей.